Сьогодні я буду робити салат з фасолі. Це вже літрова баночка варених фасоль, варених, щоб було. І бажано беріть фасолі бандолі, такі великі, бо вони кращий салат. Маленькі фасолі буде просто, вам зробиться кашка, не буде вигляду в салаті. Відварених три невеликі морковинки, або дві майбільшенькі можете покласти. Півлітрова баночка опенюк, це мої домашні. А в салат можна класти будь-яких. Можна шампіньони, можете білі класти, які ви вже маєте, такі собі можете класти. Лисички. Потрібно грибочки мариновані. Один болгарський перчик. Якщо тепер ми робимо зимою, якщо вам буде недоступно купити, то можете не класти. Одна невеличка цибуля. Якщо ви любите більше цибульки, кладіть більше, бо ми не дуже любимо багато цибулі. Одна ложка столова оцету. Сіль, перець. Ложечка чайна цукру. І олійку по смаку. Олійки в мене немає, щоб я вам давала, бо то, що в мене є з олійку, вже фасольки є з банки. А олійку ви собі будете класти 3 ложки, 4, як вам буде, як скільки буде фасолі вам. Буде менше, так кладіть 2-3. Подивіться по смаку. Будете мішати собі, пробувати. Тепер я буду додати перець мелений і трошечки цукру. Це я додаю, покришила цибульку напівкільцями. Додаю сюди. Сіль так само додаю сюди. І оцет. Це все до цибульки, щоб вона маринувалася. Це перемішайте. А також люди додають сюди олійку. Якщо у вас фасольки будуть просто відварені, додайте до цибульки теж олійку. Бо в мене фасольки там багато олії, я вже сюди не додаю. Перемішати і хвилин 15, хай воно промаринується. Морковочку додаю до фасолі, накришила соломкою. Перчик болгарський теж соломкою накришила, теж додаємо сюди. Опеньки, якщо довгі ніжки, можете їх порізати, а якщо маленькі грибочки, то залишайте цілі. Я їх промила і так само сюди додаю. Покришила, помила. Цибулька промаринувалася, так само і в кінці я цибульку кладу. Це зараз я перемішаю. І буду пробувати. Якщо так само ви перемішайте і пробуйте. Якщо вам щось не вистачає, додайте трошки підсоліть, підкваснить, може, як вам таке треба. Як будуть шампіньони такі, їх не треба буде кваснити. Підсоліть, підперчіть, олійки додайте. Більше нічого не треба буде додати. Вже салатик я зробила. Заходіть до нас на канал, дивіться наші рецепти. Є і святкові, і пісні, і випічка. Є і закрутки. Якщо ви цікавитеся закрутками, дивіться про і будуть ще далі, буде сезон, буду закручувати різні закрутки. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, слухайте нас, пишіть коментарі, кладіть мені лайки, я буду рада. І смачного вам до зустрічі!